останні півроку перед Новим роком я, так би мовити, прожив життя сміттєвозом села Лазірки. Наскільки це було важко і достатньо складно пробити питання сміттєвоза для однієї громади. Тому в мене пропозиція по Карпівці. От не давайте вільне плавання напрямок, інакше ця і громада його не втримає, і обласний бюджет просто законсервує певні кошти, і вони повернуться до нас назад. З приводу державного бюджету і співфінансування завжди в останній час є загальна тенденція. Якщо держава дає кошти, будьте добрі, місцеві бюджети виділять співфінансування. Так є, буде, і ми так просимо у громад. Дає область кошти, громада дає співфінансування.